Друзі, я радий привітати вас в нашій передачі Break Time. Вітаємо вас з нашої української хатинки. У нас сьогодні в гостях брат Сано. Це є служитель, це є редактор газети «Відвага». І багато часу посвятив людям, які не то що бідні, а які духовно в сильній залежності, далеко від Бога, які погибають в алкоголі. І Господь дає йому сили спасати їх, піднімати їх, ставити з Божою допомогою на ноги, приводити в церкву, хрестити їх. Брат Сано, привітайте сьогодні тих, хто дивиться нас, і коротко про ваше служіння. Ви годуєте людей, ви робите цю працю. То, що вітаю вас всіх, дорогі друзі. Я дуже радий, що брат Андрій знайшов час, і так би ми спілкувалися, і українські хати, тут всі по-українськи. І навіть мова українська, тільки ми різні, я армянин, він українець, але це не має значення. То, що я редактор газети, це мало що значить. Дякую Богу, що я християнин, дитя Боже, і Господь дав мені вже більше 10 років, займаюся безхатченками. Це люди, які знаходяться на обочині житті, які, як той чоловік, єдва живий, вони нуждаються в допомозі, допомоги. Я неоднократно казав, брат Андрій, я вже не буду дивитися, я дивлюсь туди, неоднократно казав, що нужденного немає національності, нужденного немає віросповідання. Якщо людина нуждається сьогодні в допомозі, особливо в наше время у нас, вони хочуть їсти. Їм не треба ні мобільники, ні там розкоші, вони хочуть їсти. Поэтому Бог вложил в мое сердце, я дякую Богу, что я такой добрый наш Бог, который ложит в сердце. Ой, я сам колись был нужденный, когда у нас было землетрясение, мы были те самые бездомные. Мы прямо на улице жили, на улице кормились, прямо на огне, пили огня. И вот таким чином Господь нагадал мне, какой я нужды мал. Ну, брат Сино, ну, дивись, ну так Бог робить, что армянин с бедности сам в проблеме жив на улице. Може тепер зрозуміти тих людей, які живуть на вулиці, ну, давайте скажемо, на Рівненщині багато церков є, і ми нікого, як кажемо, не ущемляємо, не унижаємо, кожен має своє служення. І вас, іменно вас, Бог покликав їхати туди і на обочинах доріг знаходити тих людей, які сьогодні далеко від Бога, які бідні, і годувати їх, я так само, і призвати брат, в царство Боже. Задав вопрос, Господи, чому я? Чому стільки у нас українців, а ти армяни вибрав на це служення? І Бог якраз мені відкрив, що я коли сам був нужденний, я знаю, що таке нужда. Когда ми були чорні, грязні, неміті, небриті, от сажа, все ми виглядали, да? Господь наповнив мене, ти сам нуждався, і другою Господь відкрив. Как раз украинцы строили у нас Кировака, наш город строили украинцы. Бог мне показал, как они строили вам физичные дома, а ты можешь строить духовный дом. Я дякую Господу, что Господь дал мне доброе сердце, расположил мое сердце, как тому притче, да, самарянин. Что-то все ушли, а самарянин, это же не выпадково. Можливо, я не знаю почему. Конечно, есть у нас дуже багато хороших братьев, сестер українців, добродзивчих, единомышленники, єдинодушно, ми робимо Боже діло. Але чомусь Бог положив моє серце. Я дякую Бога за нашого пастора, тогда брата Виктора, який розуміння як великий служитель. Великий служитель, який для нього чоловічне не має значення, які у тебе со мною отношения. Он ширше смотрел. Сказав, брат Сам, это тяжкий труд. Це Віктор Борешкевич. Віктор Борешкевич. Благословив, да. Каже, це важке служення, якщо Бог положив твоє серце, бо я йому сказав, Бог положив моє серце кормити тих людей і відкрити церкву. Він каже, я тебе благословляю. Дивіться, армянина, українець, богобійний чоловік, який відійшов в вічність, брат Віктор, да. Борешкевич, він благословив на це служіння, на служіння пастиря, да. Щоб звершати це служіння. І що інтересно, коли він був у нас в підвалі, він сказав, браті, сестри, збирав я людей тих бездомних, він сказав такі слова, всі ми запомнили, браті, я вірю, що тут буде велика церква. І я теж вірю, що Бог дасть, у нас буде дійсно велика церква, тому що нужденних багато людей. Якщо пастир благословив, пастир рукопоклав на те служіння, і ви маєте це пастирське служіння з благословення пастира, і він так сказав, що буде, то я вірю в те, що Господь це благословить. Хоча бомжі, бездомні люди, без хаченки приходять, уходять, але хтось залишається, кається. Ви їх годуєте хлібом, як у вас якісь спеціальні дні, людей на вулиці, да? Да, ну, крім бездомних, у нас є ще, як у вас кажуть, ще другий проєкт. Ну, це проєкт, ви називаєте, для нас це служіння. Тому що однажды просто я сам захотів, я бачив ларьок там один, віддаю гроші, кажу, іноді буває, бідні приходять, хліба нема, дайте їм хліба. От виділяйте з цієї суми. І так. А потом она говорит, знаете, тут люди очень стоят, ждут.
потім ці люди регулярно почали приходити. І ми вирішили, один день бачили. Потім я дякую Богу, що знайшли друзів, як Василь Шавлевський, як Боднарів сім'я із Абурна, Наталія Михайла, як Юра Олейник із Флориди. І ці люди захотіли, казали, ми будемо підтримати, братцяно, то тільки ти корми тих пенсіонерів. А пенсіонери такий слой населення, ну бідні, ну вони не бездомні, ну вони бідні, дійсно бідні. І вони так само нуждаються в допомозі, допомоги. Є можливість покормити, як Ісус кормив, і розказати про Ісуса. Так, вони якраз приходять в собрання і слухають Слово Боже. Я кожне воскресенье, ми проводимо служіння, я не дуже задоволений. Ми год раніше, вочас, два рази веземо в ліс людей, і вони всі готуються, от приїду. Я з вами два рази був, мені Я дякую, друзі, Богу за брата Андрія. Он нам приготовив прекрасний плов з м'ясом. І цей плов ми досі наші пам'ять і сказали, брат Сано, скажи брату Андрію, хай напиши цей рецепт, щоб, коли я приїду, сразу приготовити. Так що, брат Сано, я звертаюсь до нас, до людей, хто сьогодні нас слухає, нас бачить. Моліться за брата Сано. Я знаю його довгі-довгі роки життя, труд, важкату працю, нелегку працю. Хтось підтримує, хтось, можливо, ні. Але разом з тим підтримуйте, благословляйте його служіння. Якщо ви будете мати бажання щось пожертвувати для цього служіння, кормити тих людей. І одне місце я вивчаю, я дуже люблю повторяти. Друзі, благотворящий бідному дає займи Господа, і Він вас дасть за благодіння Його. Я вірю, що є люди, богобоязні люди, які мають страх Божий. Що не робите, робите як для Господа, і Бог вас дасть. Будьте як ми, будьте краще нас, і Бог благословить вас. Божих вам благословень. Дякую.